От ви згадали про газ, те, що натякнув Петро Порошенко, що якийсь єдиний прорив, єдині домовленості конкретні, яких було сьогодні досягнуто, вони стосуються газу. Ну, цікаво, що перед цією зустрічю вчора у Белграді Володимир Путін так дуже непрозоро натякнув європейцям, що можуть бути серйозні перебої з газом цієї зими, якщо, ну, він так сказав, що якщо Україна буде красти з труби, то ми газ відріжемо. Ну, а як Україна, як довести, чи Україна краде, чи не краде? Ну, типу, це вже ми вже це проходили, цю історію під час попередніх газових воєн. То як ви думаєте, це вплинуло, ця заява Путіна перед початком переговорів в Мілані, вона якось на настрій переговорів і переговорників вплинула? Ні, не вплинула. Це звичайний такий дипломатичний маневр, показати, які ми сильні, які ми потужні, як ми можемо зробити все, що завгодно, і що насправді в усьому винна Україна. Тому що, як в тому класичному українському анекдоті, що невістка завжди в усьому винна. От у Російській Федерації завжди винна в усьому Україна. Хоча з приводу якраз цих звинувачень про те, що Україна краде газ, знову там почне. От я бачу в цьому певний позитив, тому що коли росіяни починають менше говорити про хунту і карателі, і вбивць, і більше говорити про стару таку риторику класичну для себе, що ми просто крадії, злодії, а не вбивці і карателі, то це можна вже вважати пом'якшенням російської пропаганди. Ну, це цікаве так спостереження. От у разі якогось нової газової суперечки, нового газового конфлікту, багато дуже зараз говорять про це європейські аналітики. Я читала статтю таку, European Council on Foreign Relations, це Європейська Рада зовнішніх зв'язків, вони підготували такий аналітичний матеріал, в якому пишуть, що станом на зараз газу в Україні вистачить тільки до січня. От січня або якимось чином буде досягнути якоїсь домовленості, і Україна таки отримає російський газ, або вона там точно його, ну, напевне, почне сифонити. Європейці, вони цій риториці Путіна, що Україна краде газ, вірять? І якщо буде якийсь конфлікт цієї зими, на чиєму боці може опинитися Європа? Ну, ми нічого не сифонимо, ми відповідальні споживачі і транзитер газу. В разі конфлікту, да, коли буде незрозуміло, хто правий, хто винуватий, на чий бік буде зрозуміло. Все буде зрозуміло. Да, тому що, і для європейців теж. І для європейців теж, тому що ми давно вже ще з перших газових війн налагодили системну взаємодію з європейськими нашими партнерами по контролю за заходом газу в Україну, за його там обсягом. Це чисто технічні параметри, лічильники, які показують, скільки газу зайшло, де він пройшов, як він вийшов з території України далі в Європу. Тому ми відкриті повністю до цього співробітництва. Європейці знають, ми обмінюємося відповідними даними, і вони будуть на нашому боці, але у них не треба вважати, що вони будуть мерзнути заради нас. Тобто, очевидно, що вони тиснутимуть і на нас, якщо транзит до Європи припиниться, з метою досягнення якогось компромісу. Однак це не буде тиск будь-якою ціною. Це просто створить, скажімо, додаткову напругу в переговорному процесі. Та я думаю, що ті рішення, які зараз уряд ухвалює в енергетичній сфері, і дії президента, тобто його постійні міжнародні переговори з цією проблематикою, вони дозволять нам вирішити ті проблеми, які наразі є в енергетиці.